бюджетний день у Верховній Раді головний кошторис витримав перше читання. Ракетами по домовленостям Туреччина зірвала обіцяне перемир'я з курдами. Непотріб у стилі кіберпанк. Корисне непотріб, який застосовують як брухт. Добрий вечір. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня. Я Олександр Васильченко. На фронті від початку доби проросійські бойовики продовжили прицільні обстріли позицій ЗСУ. Зранку ворог атакував Новотошківське, Талаківку та Водяне. В чергове під вогнем опинилися захисники Золотого, де планували розведення сил. Напередодні по цій ділянці окупанти гатили зі 120-х мінометів. Загалом минулої доби 3 десятки ворожих атак. Зокрема, з гармат 122-го калібру найманці били у Приазов'ї та на Горлівському напрямку. 2 армійців зазнали поранень, підірвали на ворожих вибухових пристроях. Проєкт державного бюджету 2020 ухвалили в першому читанні. За таке рішення проголосували 256 нардепів, в основному силами монобільшості. Хоча інші фракції назвали документ незбалансованим. Всі деталі бюджетних баталій розкажуть наші кореспонденти. Читали кошторис нардепи майже місяць. Головний фінансовий документ країни в парламенті презентували ще 20 вересня. У проєкті пропонували закріпити курс долара трохи більше 28 гривень за зелений. Інфляція на рівні 6%. Мінімальна зарплата – 4700 гривень. А от мінімальну пенсію планують трохи підвищити до 1769 гривень. Хочуть переглянути і прожитковий мінімум. За проєктом бюджету він становитиме понад 2000 гривень. Але не всі фракції повірили в такі показники. Шановні громадяни України, я звертаюсь до вас. В цьому бюджеті не передбачено в першому півріччі взагалі зростання мінімальної пенсії. От яка є, така і залишається. 1630 гривень. А з другого півріччя на 100 гривень піднімають. Всього. Мінімальна заробітна плата. 4173 піднімають до 4723 гривні. Це 12%. Фракція «Голос» утримується від голосування за бюджетні висновки, і ми надіємося, що, опрацьовуючи ці висновки, уряд врахує також багато пріоритетів, які поки що не були враховані по різним причинам. В нас була довга дискусія в групі, підтримувати бюджет в першому читанні чи не підтримувати. І я вам скажу, що ми дійшли до думки і закликаємо, колеги, вас підтримати бюджет в першому читанні. Якщо ми зараз його повернемо уряду, уряд нічого з ним не зробить. А от в уряді зізналися, документ готували без макроекономічних показників, тож цифри радше приблизні. Наші колеги завершують підготовку макропрогнозу на наступний рік. Тобто ми зрозуміємо з вами, скільки грошей у нас реально буде. Тому що немає сенсу ділити те, чого немає. Наше завдання зараз – зрозуміти реалістичну статтю доходів. Як збільшити доходи бюджету, вже знають у Рахунковій палаті. За нашою оцінкою, є можливість станом на сьогодні збільшити дохідну частину державного бюджету на 2020 рік на 20,8 мільярдів. А саме, рентна плата за користування надрами – 15,2 мільярди гривень. І податку на додану вартість, і звезення на митну територію України товарів на 5,6 мільярдів гривень. Лише за експертними висновками 10% виведення з тіні митних товарів – це 5,6 мільярдів гривень. Тепер законопроект направлять на розгляд до комітетів. Там нардепи опрацюють всі поправки, а їх уже подали понад 2000. Магда Кривяз, Ксенія Барвіненка, Олексій Шматов. Новини. Телеканал «Інтер». Ймовірного стрільця, який напередодні ввечері у Дніпрі розстріляв автівку Армена Багдасаряна, затримали. Нагадаємо, напередодні у вечірню годину пік зловмисник розстріляв іномарку просто у центрі міста. На місці події всю ніч працювала слідчо-оперативна група. Подробиці цієї моторошної історії з'ясовувала Олена Мендалюк. Розстріляли «Мерседес» на дорозі по вулиці Набережнозаводська. Місце злочину огородили стрічкою. Працюють десятки правоохоронців. Зловмисники стріляли з помпової рушниці. 10 куль наскрізь прошили капот автівки. Одна з них стала смертельною для водія, влучивши у груди. Убитому Армену Багдасаряну було 27 років. Правоохоронці затримали 4 ймовірних нападників. Однак вже у райвідділі з'ясувалося, що вони до вбивства не причетні. До пошуків стрілка залучили спецпідрозділ «Корд». І на одній з заправок Дніпра поліції вдалося впіймати вирогідного убивцю. Затриманий 30-річний житель Дніпра, біля його будинку правоохоронці знайшли зброю, з якою попередньо і був вбитий Армен Багдасарян. Зараз він частково визнає свою провину у скоєнні умисного вбивства. Йому загрожує від 7 до 15 років. Попередньо в ході досудового розслідування встановлений мотив цього злочину – це вирішення конфлікту майнового характеру. Інші деталі злочину поки що таємниця слідства. За неофіційною інформацією відомо, що Армен Багдасарян за кілька хвилин до вбивства був на зустрічі у центрі відпочинку неподалік від місця події. Проте перемовини завершилися конфліктом. З ким була зустріч у адміністрації центру відпочинку, не розповідають. Вчора центр відпочинку «Прибой» була генеральна уборка, вчора не працював центр відпочинку «Прибой». Вся информация у вас может быть вышестоящего руководства. Я как просто администратор могу вам сказать, ничего по вчорашній ситуації не знать. Правоохоронці наразі з'ясовують усі деталі злочину та опитують працівників центру відпочинку. Ймовірно, затриманий не єдиний учасник злочину. Справу кваліфікували за статтею «Умисне вбивство». Олена Мендалюк, Іван Біленко, новини телеканал Інтер, Дніпро. Підозрюваного в серії нападів із ножем затримали у Києві. Ним виявився 44-річний киянин, який раніше примусово лікувався у психіатричному закладі за вбивство, скоєне у неосудному стані. У червні курс лікування закінчився і його виписали. Під час обшуку вдома у підозрюваного знайшли кепки, окуляри та кілька ножів, які направили на експертизу. Нагадаю, за вересень у Дарницькому районі столиці невідомий 4 рази нападав на перехожих з ножем. 1 з постраждалих загинув, інші 3 впізнали в затриманому нападника. У Запоріжжі вночі підірвали банкомат. Інцидент стався в одному із промислових районів міста. За неофіційною інформацією, зловмисників було 2. Після вибуху вони зникли у лісосмузі. Чи поцупили гроші, наразі невідомо. Ані банк, ані поліція інциденту поки що не коментують. Від вибуху постраждав і магазин, де був розташований банкомат. Пошкоджені вітрини, повилітали шибки. За допомогою у пошуку зловмисників банк уже оголосив нагороду 75 тисяч гривень. От взрывной волны в первую очередь пострадал алкоголь и холодильные витрины, фасадная часть. На даний проміжок часу встановлюються свідки очевидці даного злочину, вилучаються відео з камер відеоспостереження. В Одесі суд оголосив вирок Олександру Книшову. Це капітан катера «Іволга», якого звинувачують у причетності до загибелі 22 людей 4 роки тому. Відтоді тривав судовий розгляд. Який вирок Феміди? Дивіться далі. Олександра Книшова обвинувачують у порушенні правил безпеки та експлуатації водного транспорту. На думку слідчих, саме він, капітан катеру «Іволга», винен у загибелі 22 пасажирів. Трагедія сталася 4 роки тому біля селища Затока. На «Іволзі» люди вийшли у Чорне море порибалити, заплативши за це гроші, але під час шторму в 300 метрах від берега судно затонуло. На його борту, увага, було 44 людини, замість дозволених 15. Прокуратура просила для Книшова максимальне покарання – 10 років ув'язнення. Це було нехтування з боку капітана правилами безпеки, було перевантажено, не було видано рятувальні жилети, не були шлюпки підготовлені, не було інструктажу. Ну, як кажуть, сам 27 пунктів, які вказані в експертизі, ці найголовніші. Суддя зачитує вирок. Мовляв, за даними слідства, під час рейсу Книшов робив фатальні навігаційні помилки. Судно дуже швидко рухалося поміж 2-метрових хвиль. Водночас суддя зауважив, катастрофі сприяли і посадовці контролюючих органів. Тож всю провину перекладати лише на капітана не можна. Суд ухвалив Книшова Олександра Івановича визнати винуватим у вчиненні злочину, призначивши покарання у виді позбавлення волі на строк 9 років. Рідні загиблих обурені таким рішенням. Справа в тому, що відносно Олександра Книшова діє закон Савченко. Час, який він відсидів за ґратами, вже дорівнює 8 рокам. Тож йому доведеться провести у в'язниці лише 1 рік. Це несправедливо. 22 чоловіка погибло, чоловік відсидів 4 роки в СІЗО, навіть не в тюрмі, в СІЗО. А йому вважається 8. Наразі обидві сторони планують детально вивчити вирок, щоб вирішити, чи будуть вони його оскаржувати. Андрій Кравець, Андрій Анастасов, Ігор Михоношин. Новини телеканал Інтер. Хистке перемир'я на турецько-сирійському кордоні протрималося менше доби. За даними агенції Рейтер та сирійських ЗМІ, турецькі військові обстрілюють місто Рас-Ель-Айн на півночі Арабської Республіки. І це попри те, що напередодні віце-президент США Майк Пенс оголосив, що Анкара погодилася припинити вогонь на 120 годин. Домовленості вдалося досягнути після переговорів із президентом Туреччини Реджепом Ердоганом. США обіцяли забезпечити відведення курдських загонів народної самооборони з території вздовж сирійсько-турецького кордону. Інформацію про відновлення обстрілів Анкара не коментує. Нову угоду щодо Брекзіт прем'єр-міністра Бориса Джонсона розкритикувала британська опозиція. Політики порівняли її з пропозицією попередньої очільниці уряду Терези Мей, яку парламент не підтримав тричі. Лідер лейбористів Джеремі Корбін заявив, що Брекзіт ніколи не об'єднає Велику Британію. Угоду слід терміново відхилити. Нагадаю, 17 жовтня Джонсон ознайомив із документом представників ЄС. Якщо його підпишуть, то 31 жовтня стане для Великої Британії останнім днем у складі Європейського Союзу. Водночас лідери ЄС домовилися сьогодні обговорити варіанти дій на випадок провалу угоди у британському парламенті. На сьогодні протестувальники у Барселоні анонсували початок загального страйку. Акції непокори там набувають дедалі радикальнішого характеру. Протестувальники палять автівки та велосипеди, трощать вітрини магазинів. Під час сутичок із правоохоронцями лише за одну ніч постраждала сотня людей. Від середи до Барселони пішки йдуть тисячі людей, щоб підтримати засуджених лідерів сепаратистського руху. Один із них, Карлес Пучдемон, що переховується від іспанського правосуддя в Бельгії, сьогодні добровільно здався поліції Брюсселя. Та оскільки іспанський ордер на його арешт був оформлений некоректно, політика відпустили, зобов'язавши знову з'явитися, коли з Мадрида надійде належний документ. Я прийшов до судді, і він відпустив мене без застави. Я не можу виїхати з країни, не повідомивши йому про це. У прокуратурі також є моя адреса. А ще я зобов'язаний надавати будь-яку інформацію на вимогу прокурорів. Це початок процесу, внаслідок якого бельгійська юридична система вирішить, чи погоджувати ордер на арешт. Створення тимчасової слідчої комісії у Верховній Раді для розслідування відомостей щодо зміни власників телеканалів і забезпечення протидії інформаційному впливу Російської Федерації в опозиційній платформі «За життя» вважають розправою над незалежними ЗМІ. На думку нардепів, рішення комісії можуть бути політично вмотивованими і відображати інтереси влади. У влади сьогодні достатньо повноважень для здійснення слідчих дій. Зокрема, Служба безпеки України вже розслідує обставини придбання телеканалу «112 Україна». До чого ж тоді ця ТСК? У нас відповідь очевидна. Під виглядом начебто розслідування дотримання вимог законодавства під час зміни власників телеканалів намагається створити орган, який обслуговувати політичні інтереси команди президента. Маленький Микита з Харкова потребує допомоги. У 6-річного хлопчика пухлина головного мозку. Його вже прооперували, але хвороба повернулася знову. Тепер Микита потребує пересадки кісткового мозку. Микита з мамою гуляє на дитячому майданчику у лікарняному дворі. Повільно, бо після хіміотерапії немає сили, спускається з гірки та ходить дощечками. На велике хочу кататися, на самокаті, на роликах там. Ну, зараз у мене велосипед в деревню. До лікарні Микита потрапив ще 2 роки тому. В декабрі 17-го года у нас Микита ходив в дитячий сад. Готовились ми к новогодньому виступленню, і у нас безпричинно почалась рвота. Сделали МРТ. МРТ показала солидную опухоль головного мозга 4-го мозжечка. Пухлина виявилася злоякісною. Операція, потім променева і хіміотерапія. У березні родина зітхнула з полегшенням. Аналізи були хороші. Та вже влітку планове обстеження показало, що на місці старої пухлини з'явилися 2 нові. Лікарі поставили діагноз медулобластома 4-го мозочка головного мозку. Опухоль знаходиться в мозжечці головного мозга. Это отдел очень важный, который отвечает за двигательные функции, за другие жизненно важные функции. И, в общем-то, расположение опухоли такое не очень благоприятно. Знову лікарня і знову хіміотерапія. Хлопчик уже пройшов 3 блоки. Після цього Микиті знадобиться трансплантація кісткового мозку. Робити її треба за кордоном. На лікування необхідно щонайменше 40 тисяч євро. Для багатодітної родини Жирнових із 7 дітьми ця сума непосильна. Нам помогали друзья, родственники, то есть волонтеры, ну, как бы, помогали. Ну, сейчас уже все исчерпано, то есть все, что возможно было, это исчерпано. И как дальше поведет себя, ну, наш диагноз, наша опухоль, никто не знает. То есть мы просим всех людей неравнодушных, которые, ну, кто нам может помочь, ну, вылечить ребенка. У вересні Микита пішов до школи, та своїх однокласників ще не бачив, бо навчається з мамою в лікарні. Замкнений у 4 стінах, хлопчик мріє поїхати у село. Мечтаю о лошадке. Ух ти, розкажи. Делай, кормить, когда силы будут. А потом, когда вырастет, куплю себе седло. І буду кататися на ній. Після одужання, каже Микита, запише свій відеоблог і розповість усьому світу, як подолати рак. Всім привіт, мене звати Микита. Сьогодні я буду розповідати про свою болезнь. Куди потрібно їхати, як потрібно лікуватися. Світлана Шекера, Олександр Яновський. Новини телеканал «Інтер», Харків. Подарувати Микиті шанс на життя може кожен із нас. Усі необхідні реквізити ви просто зараз бачите на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті. Подробності є у розділі «Ми допомагаємо». Не будьмо байдужими. Покращити екологічний стан водойм намагаються на півдні України. Понад 10 тонн мальків напередодні випустили у річку Південний Бух у Миколаєві. Акцію провело Держагентство рибного господарства, а спостерігала за нею наша знімальна група. Майже 2,5 години у дорозі в спеціальних ємностях. І з Новокоховського заводу до Миколаєва доставили 3 автівки з живим вантажем. Ємкості спеціально для риби. Ємкості 2,5 куба. И все, вода и кислород, и они едут комфортно. Вони себе чувствували добре, всі живі і приїхали. Зариблення на Миколаївщині провели уперше цього року. До Південного Бугу випустили 500 тисяч мальків. Привезли нехарактерних для цієї місцевості товстолобика, коропа та білого амура. Їх виростили на спеціальному заводі, адже в умовах миколаївських річок самостійна така риба не розмножується. Це годовичок цього року. Фахівці рибоохоронної галузі стверджують, саме ці види мають врятувати наші річки. Іхтіофауна наразі потерпає через браконьєрів та забруднення водойм. Вони рослиноїдні, вони не конкурують з водними рибами по їжі. Та надлишкову рослинність виїдають, внаслідок чого зменшують шанси на замори, коли літом велика кількість, коли жарко, розростаються водорослі, виникає загибель риби. Радіють зарибленню і любителі тихого полювання. Останнім часом, скаржаться, змагання з риболовлі проводити було майже неможливо. Тут фауна тільки того, що клейка, так ми її називаємо, верховодка. Така масенька риба. І карасик чуть-чуть є. А так більше риби тут немає, хоча ми стоїмо на 2 річках. Прийдіть в вихідний день, ви побачите, скільки рибаків. І рибаки забирають, ну, навіть ось таку мелочь, котам. Треба ж оставляти щось, щоб воно виростало. Невдовзі зариблення планують провести верх за течію Південного Бугу у Вознесенську та Первомайську. Загалом на Миколаївщині цьогоріч випустять 40 тонн мальків живого срібла. Це найбільше за останні 5 років. Марина Михайловська, Олексій Уманський. Новини телеканал «Інтер», Миколаїв. Квітучі алеї на честь загиблих на війні українок. Активістки жіночо-ветеранського руху започаткували добру традицію висаджувати на честь загиблих побратимок яблуневі деревця з меморіальними знаками. Сьогодні така алея з'явилася у столиці. Юлія Кирилова на війні від самого початку, з 2014-го. Волонтерила, коли її чоловік одним з перших пішов на фронт. Взяла до рук зброю, коли він загинув у бою. Після служби в мотопіхотному батальйоні вже тут, у Києві, стала активісткою жіночого ветеранського руху. Роль і участь жінки в війні, вона не до кінця оцінена. І те, що кожного дня гинуть наші брати і сестри в цій війні, і та кількість жінок, яка вже загинула за свободу і незалежність України, це лише доводить. Їх об'єднала неоголошена війна. Українські жінки-військовослужбовці зібралися, аби довести, що воювати не суто чоловіча справа. Їхня жертва – вагомий внесок в порятунок країни. Мені важливо, щоб пам'ять про дівчат-військовослужбовець, які загинули на фронті, зберігалась не тільки в моєму думці, в моєму серці, а щоб люди навкруги теж бачили, що воюють не тільки хлопці. 3 дні тому від кулі ворожого снайпера загинула солдат Ярослава Ніконенко. Без мами залишилася 13-річна донька. Ховатимуть Ярославу у Миргороді, поряд з могилою батька, який теж загинув на Донбасі 2015-го. Вона одна з 14 жінок, на честь яких сьогодні висаджують яблуні. Загинуло, так, більша кількість дівчат, але ми вирішили брати жінок-військовослужбовець, які загинули в російсько-українській війні. Також ми вирішили, що ми додамо Катерину Гандзюк, Олену Куліш, яку розстріляли росіяни в 2014 році. Ми також вирішили, що ми додамо до цих лав і Аміну Окуєву також. Така алея вже є у Краматорську. У квітні 19-го там висадили тоді ще 13 декоративних яблунь. Ветеранки збираються висадити дерева по всій Україні, аби вони квітли в пам'ять про полеглих на війні жінок. Анастасія Старовой, Денис Швець, новини, телеканал «Інтер». Незвичайне застосування для брухту знайшли 2 столичних юнаків. Хлопці створюють скульптури у стилі кіберпанк. Для цього використовують уживані велосипедні ланцюги, деталі машин та інший металевий непотріб. Як та навіщо роблять такі шедеври? Катерина Сривкова розкаже. Ми можемо зробити все. Животних, насекомих, людей. Від крихітних комашок до велетенських героїв-блокбастерів. Створювати усе це юнаки навчилися самостійно. Свою першу майстерню облаштували 2 роки тому. Ми звезли все з гаражей, з дач, все ржаве, все, що можна було. Все металічне. І, в принципі, почали. Методом проби, ошибок. Починали з мелкого, в принципі. Маленьких жучків, паучків, з гвоздей варили, з болтиків. Уживані металеві деталі для своїх шедеврів шукають у веломагазинах, пунктах прийому брухту, а іноді й на звалищах. Підходить усе, що можна зварювати. Диски сцеплення, велосипедні цепи, всякі трубочки, масляні фільтри, бачки. Можна з такого ящичка зробити, не знаю, штук 5 різних небольших ізділій. Починалося як хобі, а стало справою життя, каже Євген. За його словами, створювати такі скульптури небезпечно, але результат того вартий. Сварка сама по собі – це далеко не саме полезне. Нужно слідити за цим, максимально захищатися, ходити в сауну, пити молоко. Майстри розповідають, такими скульптурами можна прикрашати інтер'єри. На одній зі столичних СТО цим настільки захопилися, що створили невеличкий музей. Працівники залюбки діляться емоціями. Для початку це удивлення. У детей это радость, восхищение, это интересно. Люди не только заезжают на ремонт коробок, но еще и просто сфотографироваться. За час роботи хлопці створили понад 300 скульптур, і кожна з них унікальна, адже автори переважно імпровізують. До прикладу, цей чужий важить майже 250 кілограмів, а щоб його створити, знадобився місяць роботи. Наразі Євген та Дмитро працюють над великим проєктом – скульптурою козаків з відомого радянського мультфільму. Будет красивое мультяшное изделие, и длиной оно будет 8 метров. Это будет 2 больших вала быка, и будет эта телега. Она будет полная, забитая коробками передач, на ней будут сидеть 3 казака. І це не єдиний великий проєкт у планах майстрів. Хлопці мріють про власну виставку і вже працюють над створенням експонатів. Наразі відомо, що там буде 20 скульптур, кожна понад 3 метри заввишки. Катерина Сривкова, Василь Сініцин, новини, телеканал «Інтер». Японія приєднається до програми НАСА «Артеміс», яка передбачає до 2020 року висадку людини на місяць. Рішення ухвалили на засіданні Кабінету міністрів країни. Бюджет програми – $50 мільярдів. Місію поділили на 3 етапи. Перші 2 – розвідка. У 2020-му непілотований шатл облетить супутник Землі, а за 2 роки відбудеться політ за екіпажем. 3-я і фінальна стадія місії «Артеміс» – висадка людей на місяць і облаштування там інфраструктури. Відтворити мистецтво Майя та зробити його доступним для мільйонів узялися у Google. Спільно із Бразильським музеєм і Мексиканським національним інститутом антропології та мистецтва інтернет-гігант почав оцифровувати спадщину давньої цивілізації. Проєкт «Досліджуючи світ Майя» охоплює величезні обсяги матеріалів – статті, відео, фотографії та також тривимірні моделі. Один із центральних експонатів – 3D-конструкція гіпсового зліпка сходів палацу в Паланки. Оригінал не пережив випробування часом. Суть цього проєкту в тому, щоб зберегти історію давніх майя. Учені вікторіанської епохи побували на місцях проживання майя. Альфред Модалі, наприклад, понад 100 років тому сфотографував пам'ятники і зробив гіпсові зліпки. Сьогодні ми використовуємо технології, щоб ця історія стала доступна кожному. І на цю годину у нас все. О 20-й не пропустіть випуск «Подробиць тижня». Я прощаюсь з вами. Гарних вихідних.